У сумських школах створюють класи безпеки, де дітей навчатимуть правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, а також знайомитимуть з алгоритмом дій під час надзвичайних ситуацій. Скільки вже освітніх закладів мають такі класи, дивіться далі у наступному сюжеті. Наразі класи безпеки функціонують у трьох школах Сумської громади. У решті освітніх закладів подібні навчальні кімнати запланували створити протягом першого півріччя поточного року, розповів сумський міський голова Олександр Лисенко. Щоб діти зрозуміли, як треба себе поводити в різних складних життєвих ситуаціях, при надзвичайних ситуаціях, при надзвичайних військових ситуаціях, при форс-мажорних ситуаціях, при повітряних тривогах, при ситуаціях, пов'язаних зі станом здоров'я. У таких класах передбачається куточок мінної безпеки, спорядження пожежника, простір для психологічного навантаження. Цей кабінет вони створили для того, щоб проводити бесіди, проводити навчання до медичної допомоги, правила поводження з вибухонебезпечними предметами. Ми бачимо, що вони є в наявності саме в цьому кабінеті. Тому цей клас для того, щоб дітей доводити інформацію, навчання, щодо безпекової ситуації, поводження під час різних ситуацій. Вчителі говорять, що дітям подобається цікава та невимушена подача інформації. Їм цікаво, бо є експонати, які можна побачити вживу, про які тільки говорять по телевізору, можна навіть потрогати, але ці всі предмети, вони в нас перевірені, тобто вони не несуть ніякої загрози, і краще побачити вживу, що це не можна чіпати, ніж на картинках розповідати, що не чіпає, бо це небезпечно. До облаштування класів безпеки долучаться не лише педагогічні колективи, але й Державна служба з надзвичайних ситуацій та поліція. Олександра Дорда, Юрій Іщенко. Новини «Правда тут».